Із дотриманням карантинних вимог та за новим виборчим законодавством. 25 жовтня у Херсоні, як і по всій Україні, пройшли місцеві вибори. Вранці стрічки новин рясніли повідомленнями про чисельні порушення, відкриття дільниць із запізненням, довгі черги до кабінок для голосування та без дотримання дистанції, незаконна агітація. Знімальна група «Херсон Плюс» одну із конфліктних ситуацій зафіксувала на камеру. Я вам ще раз говорю, я не на намордника одягати не буду. Я не собака. Херсонець дуже гучно заявляв, маску одягати не буде. Це порушення його конституційних прав. Епідемії не існує. То, що вони нам розказують по телевізору, я одразу заявляю. Всі ці цифри, 6 тисяч, 7 тисяч, їх нету. Якщо не дадуть мені за ці без маски, я не буду голосувати. От і все. Поліція протокол на Юрія складати не стала, та й маску ніхто не змусив його одягти. Тож голосував із своєю антиковідною ідеєю. Трапився інцидент на виборчій дільниці 650-737, що розташувалося у музичному училищі. Зі слів заступниці голови комісії, якщо не враховувати вказаний конфлікт, вибори пройшли спокійно. Люди йдуть, активно йдуть. Где-то у нас проголосовало примерно по подсчетам наших листочков где-то около 200. Заминки? Ну, заминки, какие у нас заминки? Ну, в принципе, никаких. Люди подходят, спрашивают, очень много стареньких, которые просят прочитать, разъяснить. Есть у нас девочки, есть у нас наблюдатели, все подключены, все помогают. Що ж стосується дотримання карантинних обмежень, то тут ситуацію контролювали постійно. Очень сложно люди соблюдают. Я постоянно громко объявляю: держите расстояние, подождите немножко, сейчас будет. Ну, в принципе, вы сами видите, самая большая загвоздка в кабинке. Очень много материала, и люди долго изучают, долго проверяют. Більшість херсонців до виборів підготувалися відповідально. Маски на обличчі, паспорт, особиста ручка. Без зайвих питань проходили температурний скринінг. На 5 бюлетенів у руці реагують спокійно. Спокійненько, без ажіотажу. Все видали. Мені нічого складного я тут не бачу. Все понятно, все ясно, циферки не пишуть. Маску, ручку взяв, да, все як положено. Якщо б немножко ще раніше об'яснили, скільки буде бюлетенів, то вони сказали як, а то... Ну, розібралися. Що ж стосується списку виборців, то тут проблем майже не виникало. Радше громадяни забували свої паспорти, пояснює спостерігач Андрій Полковников. Саме ж волевиявлення, на його погляд, відбувалося із дотриманням усіх карантинних та виборчих вимог. Нарушений яких не було. Всі в масках ходять, це хорошо, але є деякі персонажі, які відмовляються маски надівати. Чередей, в принципі, нету. З утра багато бабушек приходило, молодь поки проснулася, вони вже ближе к обіду підійшли. Дільниця 650-727, яка знаходилася у Морській академії, за кількістю виборців вважається великою. Тут зареєстровано 1080 херсонців. Ми відкрилися вовремя, 8 утра. У нас вже були избиратели, які вже чекали. І явка, можна сказати, активна. Приходять і пенсіонери, і молоді. У нас є антисептики, у нас є рукавички для членів комісії. Ми всім були обезпечені. Хто з тих, хто приходить к нам голосувати, агресії поки не проявляв. На вказаній дільниці поки одні голосували, інші вивчали бюлетені. Ті, хто вже проголосував, говорять, що особливих труднощів у заповненні виборчих документів не було. Розібрався, поки стояв в черзі. Ничего сложного нет. Мне не было сложно, но я думаю, людям, которые пожилого возраста, были проблемы, опять же. Есть моменты, понятно, всегда к чему-то можно придраться, но ну, в такой день нужно було по-любому прийти на вибори. За даними ЦВК, явка на місцеві вибори в Україні становила орієнтовно 37%. Цей показник майже на 10% менший за явку на місцевих виборах 2015 року, яка становила 46,6%. Активність виборців на Херсонщині становила більше 32%.